приклади розвитку світових, світової історії, приклади успішних країн не дають інших рецептів, не тільки вирішення кризових викликів, які стоять перед лицем нашої держави і нашого суспільства, але взагалі створення будь-якої ефективної економіки без визначної, відчутної, вагомої ролі малого середнього бізнесу. Сьогодні, я переконаний, в Україні величезний потенціал. Та підприємницька енергія, та підприємницька жилка, звичка, традиція, яка закладена чи не в кожному українці, це той потенціал, який може витягнути країну. Повірте, що всі ті величезні, багатомільйонні чи мільярдні кредити, можливі інвестиційні чи крупні інфраструктурні проекти країну не витягнуть. Лише наївні люди можуть думати, що ін'єкції фінансові самі по собі спасуть нашу державу. А саме так стоїть питання. Якщо ми піднімемо пласт генератора робочих місць, а це місія, функція малого, середнього бізнесу, крупний бізнес не націлений на створення робочих місць. Це правильно, тому що крупний бізнес оперує технологіями сучасними, автоматизованими, які не задіюють великої кількості людей. У нас же проблема сьогодні інша. Не так давно, на початку 3-го тисячоліття, було проведено світове обговорення, що у цьому столітті є самим важливим ресурсом країни. Тому що в різні часи ресурси і цінність мінялися. В часи там перед Другою світовою саме головним було доступ до металу. Очевидно, тому що пушки потрібно були танки робити. В якісь часи доступ до нафти, газу, енергії, до інших ресурсів фізичних. Так от у 3-му тисячолітті однозначно висновок зроблений. Самим головним, самим цінним ресурсом є людський потенціал. А що в нас цим ресурсом? Ми його втрачаємо на очах. Сьогодні знову відкрилося широкою воротою. Дорога на захід, дорога на схід. Виїжджають не найгірші працівники. Виїжджають ті, хто здатний конкурувати на європейських ринках. Вони досить конкурентні. Як це зупинити? Ніякими закликами, лозунгами це зробити неможливо. Це не дасть ніякої ефекту. Крупні кредити не створять для цих людей робочих місць. Тільки малий і середній бізнес, розвиваючись, а для цього потрібно зробити декілька неважких кроків, для того, щоб основні базові параметри для розвитку тут створити, може зупинити цей процес, може дати дуже серйозний відчутний внесок у ВВП. Тому що сьогодні, по оцінкам експертів, внесок малого і середнього бізнесу у ВВП країни сягає аж 7%. Ну, нехай у нас велика доля, великий рівень тінізації. На 2 помножимо 15. А в європейських країнах це 55 вище. Задіяння людського ресурсу. У нас до 30% це все з врахуванням рівня тінізації. Коли Сполучені Штати Америки 90%. Тобто сьогодні стоїть задача допомогти бізнесу. Для нас дуже важливо під час цих форумів отримати зворотній зв'язок. Чи вірно ми розуміємо лі точки? Чи правильно векторі ми вибрали наше прикладення зусиль? Для нас дуже важлива співпраця всіх тих, хто сьогодні може здати допомогти досягнути амбітної мети. А саме таку мету ми перед собою поставили разом з нашим генеральним партнером протягом 17-18 років. Сприяти створенню 1 мільйона нових робочих місць.